Знайомтесь, паралімпійська призерка Турину, Ванкувера та Сочі Юлія Батенкова-Бауман. 20 років тому, коли Україна вперше святкувала свою незалежність, в сім'ї 8-річної Юлії сталося лихо. В автомобільній катастрофі загинула її мати і однорічний брат. Сама дівчина в результаті аварії, окрім близьких, втратила руку. Та Юлія не здалася і довела всім, що варто жити, незважаючи ні на що. Коли мені пропонували займатися біатлоном, так сказати, лижами, тогда я попробовала и сразу так встать и поехать не получилось. Пришлось очень долго тренироваться, мучиться, и только через год я уже могла хоть как-то стоять на них. Это 19 лет мне было, когда я пришла в лыжи. У розрізі подій, що відбувалось в нашій країні взимку та продовжується зараз, цьогоріч на Паралімпіаді в Сочі наших спортсменів підтримували вдвічі потужніше. Особливо приємно, коли українцям вдавалося перемагати росіян. Юлія Батенкова також цим може похизуватись і розповісти про свої враження. Так, на трасі, як говориться, дружба, і війна війною. Звісно, приємно було, коли вже диктори говорили русські, що от, перше, друге місце русські, а потім тільки буде Батенкова. І я вже на останньому фінальному фініші вже вирвала 2 секунди буквально, там навіть, може, менше. Це так особливо приємно, тому що знаючи їхню підготовку, знаючи їхні можливості, їх виігрувати, це для себе навіть от, приємно і гордо. Я горжусь цим. Это такое большое отчаяние, огромное, можно сказать, вообще тяжелые такие чувства преобладали тогда мной. Но тем не менее я собралась и настроилась, как-то смирилась что ли с этим, что серебряная леди. Мне даже подарили диадему здесь. Мало хто знає, але за весь час виступів Юлія Батенкова здобула 13 медалей, 9 срібних та 4 бронзові. І поки що жодної золотої. Друзі навіть подарували їй срібну діадему, лагідно прозвавши «Срібною леді». Навіть от з інвалідністю, якщо щось відбувалося, все одно можна жити. І все одно можна существувати достойно зі здоровими людьми. Тобто, все залежить від самого чоловіка, як він упаде чи... Или наоборот, будет бороться дальше. Так, если по подсчетам и по физическому своему состоянию, по самочувствию, я думаю, что мне нужно еще готовиться как минимум на одну паралімпіаду. Що ж, побажаємо нашій героїні успіхів, аби її срібна діадема у 2018 році на Паралімпіаді в Хенчхані змінила свій окрас на золотий.